Творчі зустрічі з письменниками, лекції та ярмарок. В науковій бібліотеці проходить виставка-форум «Українська книга на Одещині». З різних куточків країни та світу приїхали письменники та представники всіляких видавництв, аби презентувати свої книги. Докладніше розповість Христина Немченко. В читальному залі виставка-форум. Пані Ольга бере у заході участь вперше. Жінка приїхала до нас із Харкова. Одеситам презентує книги свого видавництва. Більш за все це реклама і популяризація, так, щоб більш людей могли знати про нас, могли тоді до нас звертатися, тому що якщо ніхто не знає, ніхто і не купує. Це теж інтересно. Ну, це вже друга справа, яка не дуже важлива саме на виставці. А в сусідньому залі грузинський письменник Георгій Кекелідзе презентує свою книгу «Горійський щоденник». Це документальна авторська проза. Я написав старі грузини, історії о ритуалах смерті. Це дуже такі специфічні ритуали в Грузії. Там цілий карнавал, коли йде похорон чоловіка. Видіти це дуже складно, але дуже цікаво. І я написав в деталях об цьому карнавалі. Загалом на виставку приїхали понад 70 видавців і письменників. У цьому залі сьогодні зібралися видавці з усієї України, з Львова, з Сум, з Луцька, з Харкова, з Києва, з Тернополя, Миколаєва, Херсона, Одеси, тобто з усіх кінців України. Ця виставка-форум 20-та за рахунком. Попри розвиток соціальних медіа та технологій, паперові книги досі мають велику популярність, запевнює генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки. Сьогодні ми відчуваємо цей бум користувацький. Бібліотечні зали повні відвідувачів, бібліотечні фонди затребувані. Наші послуги інформаційно-бібліотечні є на піковій потребності, оскільки бібліотекарі допомагають своїм користувачам і орієнтуватися в тому неймовірному просторі інформації, відбирати релевантні джерела інформації. Ми допомагаємо розвитку науки, освіти, культури. Заходи в бібліотеці триватимуть 3 дні поспіль. Зранку до вечора проходитимуть лекції, презентації та творчі зустрічі з письменниками тощо. Христина Немченко, Євген Ячменцев, 7 канал.